У щорічній міській спартакіаді зміні футболу взяли участь 6 команд Хмельницького. Сьогодні грають вище професійне училище номер 25, номер 18 і номер 4. Дай раду, у протистоянні команди вищого професійного училища номер 4 і номер 18 рахунком 4-3 перемогу отримує команда вищого професійного училища номер 4. Тренер команди вищого професійного училища номер 4 Олег Нагребельний каже, його команда налаштована увійти до призерів змагань. Налаштовуємось на перемогу. Ну, вже прийшла обласна спартакіада, так як ми на обласній спартакіаді Хмельницької області серед учнів закладів професійної освіти взяли третє призове місце, то я думаю, і по місту ми повинні якесь призове місце зайняти. Гравець команди вищого професійного училища номер 4 Владислав Тимощук каже, його команда завжди налаштована на перемогу. Настрій у нас хороший, бойовий. Всі в хорошому настрої, хочемо виграти. Хлопець каже, мріє грати на професійному рівні. І хоч раз на власні очі бачити когось із футбольних зірок. Грати в одній команді там, не знаю, з якимись великими футболістами, але це мрії, вони недосяжні, звісно, але мріяти буду. Наприклад, хотів би хоча вживу побачити там Роналду. На такому професійному рівні я не граю, тому що я, ну, так як я живу вже в селі, то там таких сильних турнірів немає. Хмельничанин Іван часто бере участь у різних футбольних змаганнях. Проте професійно грати за якийсь футбольний клуб не хоче. Я багато змагаюся. Шук, останній! Мене багато куди беруть. І на Україну їздив також. Мені якось більше хочеться жити в удовольстві, а не займатися футболом. Мені якось це не дуже моє, але мені це подобається. Це як моє хобі. Фінал міської спартакіади відбудеться 24 квітня. Андрій Гуманий, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.